Після повномасштабного вторгнення був певний період, коли я взагалі не читав. І це вперше за все моє життя, відтоді, як я. В принципі навчився читати. Було кілька тижнів, коли я ну, не читав. Потім я почав читати і почав читати фентезі. Історія насправді не про що. Герої кудись йдуть, з кимось б'ються, потім знову йдуть, потім б'ються з кимось іще сильнішим, потім знову підуть в іншу локацію, і потім хтось іще якийсь лютіший, у них ворог з'являється, і це просто нескінченно оце нагнітання, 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 і потім бам кінець і ти чекає, і далі наступна частина. Але є щось в цьому, є якийсь момент, коли ти вже. Ознайомився з героями, ти вже маєш уявлення, які вони. Коли ти вже вжився в сеттинг, ти не маєш уявляти де це відбувається. Ти ну ти не читаєш ти далі, просто живеш в цьому тексті.